перед регіональними осінніми виборами з дідового послання Кремль провів зачистки масштабні, змінивши на посаді відразу 14 губернаторів. Ну, призначені мали б добре вислужитися перед царем-батюшкою. Завдання, в принципі, впоралися. Ось так виглядає карта партійної приналежності після дня єдиного голосування. Уже після проведення найбільш демократичних виборів на федеральній дошці Путін продовжив ротації. У регіонах, де погано підмазували Плішевому, прийшли на зміну нові бояри. Протурний метод узяв на озброєння і дідушка Мороз з Великого Устюга, який зібрав спеціальну передноморічну прес-конференцію, де підлизав щонайменше до поста губернатора Волгоградської області. Дед Мороз рассказал о подарке Путину на Новый год. Здоровья, благополучия и всего самого наилучшего. Президент дела государевы вершит, ну а я сказочное. Если будем помогать друг другу, то все будет ладно и складно. И ладно. І якщо так раптом трапиться, що задумані Дідом Морозом пазлики складуться у повноцінну картинку, то в справжнього сказочного буде свій сказочний губернатор. Це Юра Гаврищак, Вісті Кремля, і як завжди буде тупо, но... Ну, не смішно, на самом деле. А розслідування Льоші Навального – це як улюблений серіал. Його затягують. Одна біда. Дуже довгі. Ну, як довгі? Як середньої тривалості серія середньостатистичного серіалу. Бо ж Навальний аргументованими доказами доводить росіянам, як, хто, коли і скільки саме вкрав з державної казни. Але довго і нудно. А от Вісті Кремля цього робити не потрібно. Бо ми віримо Льоші, як собі. Особливо, коли мова йде про бюджетні гроші росіян. Тому чергову серію мега-розслідування нам вдалося помістити приблизно у 4 хвилини. Зате там є головне, чого точно немає у розслідуванні Овального. Звідки саме насправді гроші? Дорого, любимий, я хочу бабла. Котик, рибка, зайчик, пупсик, бла-бла-бла. Но, пожалуйста, покинь все бабла. Якщо коротко, то щойно ви тезисно прослухали нове розслідування Льохи Навального про найбагатшу коханку. Перепрошуємо, тоді не про найбагатшу, а про майже найбагатшу коханку Росії. Але так як з цього практично нічого не зрозуміло, то ось сказ про те, як банкір Костін до Наілія Скерзаде женихався. Є на Росії такий банк ВТБ, друга за величиною фінансова установа, яка займається зовнішньоекономічною діяльністю. І на балансі має приблизно 1,5 трильйона рублів. Очолює його давній друг ВВХ Андрій Костін, трішечки подібний на Джабу Хатта. Офіційно в Костіна є дружина і діти, а неофіційно – телеведуча державної «Росії-1» Наїля Аскерзаде. Так як банкір Костін до свого особистого життя ставиться дуже ретельно, то в російському сегменті інтернету знайти щось про його роман із вродливою телеведучою практично нереально. Тисячі блокировок, десятки абсолютно незаконних рішень суда, щоб ви нічого не узнали о любовній зв'язі між журналісткою государственного телевидения Наилей Аскерзаде і главним госбанкіром, кошельком Владимира Путіна Андреєм Костіном. Але всі так про це знають. Які ваші доказательства? А тепер знають ще і з пруфами. Ой, а вот же она, смотрите, смотрите, подходите поближе, смотрите сюда. Андрей Костин, don't forget we are of the same blood. I love you, Наиля, 2015 год. Пам'ятна табличка на лавочці у Центральному парку в Нью-Йорку – маленька ниточка від здоровенного клубка, в якому Наиля Аскерзаде почуває себе не просто комфортно, а з таким шиком, який нікому й не снився. Влюблений госбанкір, який ворує мільйони, десятки мільйонів для того, щоб осипати цими деньгами свою любовницю. Упродовж кількох років коханка банкіра нажила мегаелітну нерухомість. 229-метрова квартира в жилому комплексі «Нова Остоженка». 220 мільйонів рублей. 155 метрів. Такі продаються за 120 мільйонів. Ну і куди ж без земельки? Участок площадю 4.
4 гектара. 4 гектара земли в этом месте на Рублевке стоит почти 3 миллиарда рублей. Дачу на Рублевке на 1000 квадратов. И дачка такая стоит в районе 250 миллионов рублей. Летак за десятки миллионов баксов. 60 миллионов долларов, то есть почти 4 миллиарда рублей. И эксплуатация такого шикарного самолета стоит 500 тысяч рублей за 1 час полета. И куды ж гарні жінці без яхты? Стоит 62 миллиона долларов или 4 миллиарда рублей. И звідки ж взялася вся ця міні-імперія розкоші за сотні мільйонів доларів? Каждый из нас отдал на поддержку бесконечно убыточного банка ВТБ больше, чем на триллион рублей. Да, хорошо. Логічно для Навального, але абсолютно нелогічно для нас, хоча стоп. So he's father of the nation and he has a lot of popularity. Все ясно. Путін – батько, Костін і Наїля – діти. А на рідних дітей Радіхону нічого не шкода. Шкода інше, що на інших дітей, особливо маленьких, грошей у тата не вистачає. Фонд збирає средства на лечение 5-летнего Димы Хворова. Русфонд срочно собирает средства на лечение 4-летней Леры Забродской. Фонд объявляет сбор средств на лечение 5-месячного Саши Тихонова. Самостоятельно собрать деньги на дорогостоящую операцию семьи Тихона не под силу. Сталося. Відтепер усі російські користувачі смартфонів та смарт-телевізорів матимуть на них відразу встановлені російські програми. Навіщо? Невідомо. Ну, а ми хотіли вам розказати, що наше – це наше все. Але Путін підписав закон, який зобов'язує виробників електроніки фарширувати продукцію аквафрешним програмним забезпеченням. А вступить він у дію з 1 липня. Найбільше закон вдарить по компанії Apple. Але Кремль не вірить, що яблучка покинуть Росію. Все-таки 3 мільярди доларів прибутків за рік. Дарма, що у загальній сумі це нещасних 5%. Але не софтом єдиним. Пеня там ще понапідписував усього проти ваші інтернети. Коли країна під санкціями, національна валюта знецінюється. Країна воює, населення бідніє, медицина. Пробачте, ми не знаємо, які тут слова підібрати. Вони прийшов, самий повний, Вихід лише один – обкласти штрафами інтернет. Президент РФ Владимир Путин подписал закон, который устанавливает для интернет-компаний штраф от 2 до 6 миллионов рублей за повторный отказ передать ФСБ ключи шифрования переписки пользователей. Сказочно. Почалася ця історія 2 роки тому, коли російські спецслужби вимагали передати їм ключі шифрування від месенджера Telegram. Офіційна причина – ним нібито терористи користуються. Ми пользуємося тільки бомбами, нетерпимостью к неверным и телеграмом. На мляві протести, звісно, ніхто не зважав, але от дотиснути творця месенджера Дурова не вдалося. Він на вимогу передати ключі від телеграму просто знущався. Звісно, можна про всяк випадок замовити пару-другу поштових голубів, хоча навіть якщо російським суперфахівцям передати якісь ключі, не факт, що вони зуміють ними скористатися. Постановлений ви тут наприймали много, а толку від них, самі знаєте, да? Зрештою, як вони блокують месенджери, всі вже побачили. Тепер залишилося зрозуміти, як вони з Фейсбука штрафи стягувати будуть. Хіба чекатимуть, поки Цукерберг у п'ятерочку за кефіром прийде і тоді в нього з карточки стягнуть. Або просто під приводом, що не платять штрафів, і ізолюють інтернет від усіх буржуїнських винаходів. А росіяни, навіть якщо тут ухвалять закон про видалення в громадян неважливих для життя органів, нічого страшного, аби лише натівські фашисти не прийшли. Удалі гострі і підкручені. Гітлер мав маленькі та трапеційно подібні. Кайзер Франц Йосиф – пишні, які поростали у бакенбарди. Так сталося, що цей атрибут, тобто вуса, асоціюється з чоловіками. Але от на Росії тепер усе може бути по-іншому. Вона пробувала себе у ролі моделі, блогера і навіть кореспондентки з протестів у Парижі. Тільки от все це для Лізи Піскової не дуже близьке. Донька прес-секретаря Путіна постійно в пошуках себе і, схоже, нарешті поцілила в яблучко.
вона випустила в інстаграмі власну маску, яку приміряли крім неї тато і мачуха. Щоправда, хоч тепер про Лізу на Росії скажуть таке. Ось вони, бородаті жінки. І це точно це реквієм по традиційним цінностям. Не тільки вона бородата була. Це діагноз. Образ неспроста, вона так має намір штурмувати Євробачення. Ну і що? Хай запльовують Жириновські і компанія. Нету пределу нашому возмущенню. Але ж якось перемагати на Євробаченні, як це робила Кончіта Вурст, потрібно? Тільки якщо це хлопчик у дівчинку перетворився, Ліза планує навпаки. І уже відомо, ким надихалась дівчина, створюючи маску. Так-так, це вуса не прес-секретаря Путіна, а Ігоря Ніколаєва. І, можливо, саме співпраця з російським співаком – це і є надія на наступне Євробачення для Росії. Це був Юр Гаврищак, Вісті і наша незмінна електронна пошта Кремлін-Вісті-Укрнет.